солдати 53-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Звертаємося до головнокомандувача з Авдіївки. Ситуація наближається до катастрофи. Наша бригада несе критичні втрати. Більше Di aplikasi perpesanan Telegram pada Senin 3 April 2023, sebuah video ramai dibicarakan warganet. Video yang memperlihatkan sekelompok tentara Ukraina tampak berbaris dan menyampaikan keluh kesahnya. Diketahui Rusia telah merebut Krasnogorovka dan mulai memasuki Avdiivka. Hal itu dianggap militer Brigade ke-53 Angkatan Bersenjata Ukraina sebuah bencana baru. Lebih dari setengah brigade tewas atau hilang, mereka kekurangan amunisi, tidak ada senjata maupun obat-obatan. Komando brigade meninggalkan mereka. Mereka menuntut agar Zaluzny segera menarik sisa-sisa brigade dari depan, karena mereka tidak lagi memiliki kekuatan untuk menghalau serangan tentara Rusia. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Ми, солдати 53-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, звертаємося до головнокомандувача з Авдіївки. Ситуація наближається до катастрофи. Наша бригада несе критичні втрати. Більше половини особового складу вибули з ладу, загинули або пропали безвісти. Медичного забезпечення немає. Командування ніяких заходів не вживає. Орки взяли Красногорівку і вже увійшли в Авдіївку. У нас вже просто немає сил стримувати наступ. Закінчуються боєприпаси і гостра нестача продовольства і води. Сусідні підрозділи самостійно почали відступати, щоб залишитися в живих. Але командир нашої бригади, полковник Тітенко Віктор Анатолійович, наказав утримати позиції за всяку ціну, а підкріплення і боєприпаси не дає. Ситуація близька до другого Бахмута. Вимагаємо пана Залужного швидше евакуювати залишки нашої бригади, так як через наступ орків через тиждень наша бригада перестане існувати. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.